вказаним особа під час отримання неправомірної вигоди була затримана на місці вчинення злочину. Кошти в сумі 5200 гривень були в неї вилучені. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманого про підозру та обрання її запобіжного заходу. Ну, санкція вказаної статті відповідно передбачає покарання у вигляді від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.